Вітаю вас знову, добірне товариство. Сьогодні я хочу поділитися ідеєю відновлення роботи, значить, оцього відерця від дельфоподібних, тобто це хлібопіч Дельфа, от, але багатоподібних. Я вже зібрав у себе їх три. Ну, для ремонта. От, і виявилося, що вони тільки відрізняються деякими деталями корпуса, а всередині вони уніфіковані, скажімо так. Тому цей спосіб ремонту підійде багатьом хлібопічам. От, болячка у них, ну, ви знаєте їх болячки, якщо ними користуєтесь або ремонтуєте. От. Ну, один із способів, от я, значить, була проблема в тому, що привід прирізав, тут не видно. Ну, я, може, буду розвивати цю тему і покажу, як, значить, привід розрізає от цей елемент, значить, в процесі прокручування розрізає, значить, оцей елемент. І тоді, тоді неможливо витягнути саме відро із хлібопечі. Тобто воно тоді закусює його, ну, і проблематично це. Тобто процес випічки не доставляє чого задоволення. Тому от мені треба було швидко це зробити, я взяв за допомогою дрелі і маленького наждака. Там на дрелі в мене був такий маленький наждачок. От. Ну, зараз його під рукою нема. Я вам покажу. Так от, я спиляв оцю деталь. Це з іншого відра. Тут стояло, в общем, скомпілірував так це все. Нарізав тут сперва різьбу М3. Вона розкрутилася. От, перерізав на М4 і вдало перерізав, тобто я не розбирав цей вузол, от, тому що хотів скоріше це все зробити. От. Ну, у мене М4 мідчика не було першого номера і трошки значить, різьба пішла навскоси. От. І як в результаті я отримав такий ефект, що, ну, по-перше, зверніть увагу на цю шайбу, тому що звична шайба, вона не підійде, нагрузка доволі висока в цьому місці, тому все-таки, якщо звичайну шайбу плоску покласти туди, воно розкручується, тобто хлібина не випікається, принаймні, в мене так було. От. А от я поставив цю меблеву від радянських меблів шайбу, от вона підійшла дуже добре, я вже випік хлібину, тепер буду доводити це все діло до ума, ну, результатами похвастаюсь. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал, от, щоб мене підбадьорити і дати мені якусь надію, що я роблю правильні справи, ставте лайки. Якщо не подобається, лайкайте. Лайкою мене винагороджуйте. Ну, якось так. А, і для тих, хто хоче поспілкуватися в режимі мови, в мовному режимі, я користуюся мобільною рацією, створив для такого спілкування окремий канал. Називається він «Милий оратор». От, заходьте, і десь після 20-ї години ми з вами поспілкуємося, і ви задасте свої питання. Бажаю вам успіхів творчих і життєвих. Всім до побачення.